Яким був стан доріг у краї ще рік тому, водії не хочуть і пригадувати. Всіяні ямами та вибоїнами були навіть автошляхи обласного значення. Зараз ситуація, кажуть автовласники, значно покращилась. Сильно змінилося. Тячівський район, Мукачівський дуже покращився. Ну, в принципі, ці дороги вже що зараз роблять. Минулого року Тячівський район відносно зробили. Хуський район теж підладують. Ну, ситуація міняється. Досить так, ну, непоганих темпах, я рахую. Стали краще. Прогрес є, прогрес, коли будуть кожен так народ ставати, спирати, закривати дорогу, то ж прогрес може щось то буде. За два роки є, знаєте чому, бо зробили з діти до Дубового аж до Ущорної, щоб можна більш-менш, і кожен рік вже ремонтують, що є якийсь прогрес, бо такі були ями, що не можна було без слов говорити. А так, якби далі продовжали у такому дусі. Протягом весни-літа відновили зруйновані ділянки траси Київ-Чоп. Активно проводили ремонт дороги Мукачево-Рогатин від Мукачева до Іршави, який триває й досі. Також відновлюють дорожні покриття у віддалених селах Тячівського району. Ну, змінилося так, трішки змінилося. Все одно почали більш-менш ремонтувати. Та все ж залишаються райони, які поки пасуть задніх. Та водії сподіваються, черга дійде і до них. Виноградівський район. Королево, Дяково, ці всі села там біля тій стороні за Виноградовим, там просто там їздити. Ну, там, в принципі, дорогу не робили вже дуже давно. Є один участок до Королева від моста, там зробили повністю новий асфальт, але вже в саме місто Королево, приліжні села, які там є, дорога від Текова до Дякова, до КПП, там просто теж зробили якби основу, як цю робили дорогу, що основу, щебінь, великий камінь засипали, це все, але на тому все закінчилося. Ну, щоб дорожні роботи підрядні фірми проводили якісно і асфальт не руйнувався протягом десятиліть, автовласники мають свої поради. Я думаю, що відповідати має, ну, дивлячись на кого розподілене. Це все, я так думаю. Якщо тобто, надають якусь можливість керувати цим всім, управляти місцевій владі, то я думаю, що спрос має бути з них. Якщо в них є можливість самим регулювати, наприклад, участки вулиці, дороги, які вони будуть робити у своєму районі, якщо їм дають таку можливість це робити, розпоряджатися коштами там, чи чим то має бути, вже як ті вже всі порядки йдуть. Якщо їм дають таку можливість цим займатися, то я думаю, відповідати мають вони. Звичайно, державна структура має приймати там якісь стандартні, тобто якість роботи, як зроблена. Але якщо йде розподілення коштів і цього всього на рівні влади центральної, то я думаю, що відповідальність буде лише на них. Ну, поки місцеві сподіваються, ремонт автошляхів в області наступного року буде проходити в такому ж темпі, як і в цьому. Лише в такому випадку можна буде говорити про кардинальні покращення в дорожній інфраструктурі Закарпаття.